Ради вас вітати, брати та сестри! І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. В історії з Моїсеєм та його тестем Іафором ми бачимо важливий принцип мудрості, який передається нам з Біблії. Моїсей, хоча був духовним лідером, демонстрував смирення та покору перед Богом. Однак його тесть Іафор побачив, що Моїсей перевантажував себе, намагаючись вирішувати всі справи самотужки. Вихід, 18 розділ, 17-18 вірш, написано: «Ти вирішуєш справи неправильно. Ти неодмінно до краю знесилишся і виснажиш себе, як і весь цей народ. Що з тобою? Адже така справа непосильна для однієї людини, і ти не зможеш самотужки виконувати її». У відповідь на це Іафор запропонував Моїсею підібрати собі мудрих та богобоязливих чоловіків, які б надійно стояли на сторожі, допомагаючи в управлінні народом. «Ти маєш навчити їх постановам та законів і вказувати їм дорогу, якою вони повинні йти, а також діла, які мають виконувати. Таким чином підбери собі з усього народу мудрих, надійних чоловіків, які бояться Бога і ненавидять користолюбство. Постав їх над людьми, тисячниками, сотниками, півсотниками і десятниками. Нехай вони постійно судять народ. Лише кожну складну справу вони спрямовуватимуть до тебе, а всі малі справи вони розглядатимуть самі. Таким чином ти полегшиш свій тягар, бо вони нестимуть його разом з тобою. Нехай ця історія буде натхненням для вас, щоб бути відкритими до порад та підтримки інших. Бо мудрість полягає не лише в знанні, але й у мудрому використанні цього знання для служіння Богові та людям.